першого місяця війни ці хлопці почали збирати гуманітарну допомогу в Італії і привозити її в Україну. Наразі вже й точно не пам'ятають, яку ходку роблять. Це якась конкретна громада чи взагалі? Ну, нам і громада приносить, і люди просто, які там працюють, теж переносять. Там хто що може, той там щось купив. Той. Ну, місто можна назвати? Да, Неаполь, да. Ну, це не саме місто, а Помпей, повністю Зоя. Помпей, да, Сан-Жозе. Тобто це ви на особистих зв'язках, так? Ну так, да, це наші знайомі там працюють, угу. І всі все привозять, там приносять, хто що може. Угу. Все цей раз жгути військові принесли, 4 оці турнікети, що можна самому типа, собі затягнути. Віталій розповідає, що італійці вже знають, що потрібно в Україні, тож приносять все – і лікарські засоби, і одяг, і продукти харчування. Сортуванням гуманітарного вантажу вже займаються у спеціальному хабі Черкаського району, що розташовується у Смілі. Дякуємо вам за вашу роботу і дякуємо тим людям, які там, в Італії, збирають всю необхідну допомогу, не втомлюються, значить, вірять в нашу перемогу і допомагають людям, які тут цього потребують, тимчасово переміщеним особам. Тим, хто тут залишиться потім. Неодноразово вже допомагають у доставці гуманітарних вантажів і представники приватного підприємства «Агрономіка» з міста Кам'янка. Наші благодійники-волонтери – це підприємство, яке у нас дислокується в місті Кам'янка. Вони допомагають нам вже неодноразово. Їздять за кордон за допомогою, а наразі привезли допомогу, яка була зібрана тут, на території України. Вона тривалий час перебувала в одному із складів. Зараз є потреба для того, щоб ми могли її передати людям, які цього потребують. І Дмитро Грогуленко сьогодні передає нам цю благодійну допомогу, яка піде тим людям, які цього потребують. За що я щиро вдячна. Це наша не остання зустріч. Є наміри продовжувати цю роботу, а у нас є потреба допомагати і цим займатися надалі. Фірма «Агрономіка» займається вирощуванням і реалізацією продукції біологічного захисту від шкідників. Та до війни реалізовували свою продукцію і за кордоном. Мають партнерські стосунки з чехами та болгарами. Наразі теж мають потребу у закордонних відрядженнях і заодно привозять гуманітарні вантажі. Керівник підприємства наголошує, що і самі вони закуповують продукти для потреб переселенців чи ЗСУ. Сприяти і благодійній вашій допомозі, тобто для вас і для жителів, переселенців, значить, для жителів, які теж потребують у цьому, тобто воєнні, які потребують. Ми теж тут допомагаємо крупами, медичними засобами, такі як те саме там перев'язочні, там халати, такі там, ну, одноразові, так, і харчі, мука, гречка, вермішель, ну, всякі продукти. Значить, так само квасоля, консерви, все те, що фірма може закупити, ми вам його передаємо на благодійність. Усе отримане далі прямує до територіальних громад або громадських волонтерських організацій, які безпосередньо співпрацюють з переселенцями.